Вітаю всіх! Традиційно о цій порі у вечірньому випуску інформаційної програми «Час» говоримо про найголовніше. В студії для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували таку інформацію. Нагальні питання обговорили найважливіше. Збирають на дрон підтримка захисників. Офіцери служби освітньої безпеки, турбота про школярів. У Львові під час повітряної тривоги пролунала серія вибухів. Пошкоджені житлові будинки, з них 7 пам'ятки архітектури. Попередньо відомо про 45 травмованих. 7 людей загинули, 3 з них – діти. Рятувальники продовжують розбирати завали. Зокрема, пошкоджений обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Там вибиті понад 70 вікон, повиносило рами. Відірвало батареї, у 6 кабінетах впала стеля. Знищені комп'ютери та медичне обладнання. Дивом вціліли охоронець і працівники центру. Кадрові зміни. Декілька членів уряду подали заяви про відставку. Вчора міністри написали заяви, які розглянуть на найближчих засіданнях. Як повідомив спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук, до парламенту надійшли заяви про відставку від віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Верещук Ірини, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Стефанішиної Ольги, міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Камишина Олександра, міністра юстиції України Малюськи Дениса, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Стрільця Руслана. Зокрема, подав у відставку очільник Міністерства зовнішніх справ України Дмитро Кулеба. Також заява про звільнення надійшла від голови Фонду державного майна України Коваля Віталія. Рада не проголосувала за звільнення Віталія Коваля з посади голови Фонду державного майна України, Ірини Верещук з посади віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, Ольгу Стефанішину звільнили з посади віце-прем'єра з євроінтеграції. Рада підтримала звільнення Олександра Камишина з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Звільнено Стрільця Руслана з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Рада проголосувала за відставку Дениса Малюськи з посади міністра юстиції України. Постанову щодо зняття Безуглої провалили. Вона залишається заступником комітету. 205 депутатів проголосували за. Цього виявилось недостатньо. Засідання ради завершено. За Кулебу вирішили голосувати завтра, йдеться в повідомленні. 20 нагальних питань для життєдіяльності Ужгорода зібрали членів виконавчого комітету міської ради на чергове засідання. Зокрема, допомога військовим частинам, підтримка заходів оборонної та мобілізаційної роботи, компенсація автобусним перевізникам за пільговий проїзд та рішення щодо благоустрою міста. Детальніше про прийняті проєкти Ірина Ковальчук. Допомога військовим наразі у пріоритеті громади. Кошти з бюджету Ужгорода передбачили на кілька відповідних програм на засіданні виконавчого комітету міської ради. Прийняли програму щодо підтримки наших військових частин, які розміщені саме в місті Ужгород. Це програма підтримки на 2 роки. Одна програма там 5 мільйонів, друга програма 9 мільйонів гривень для підтримки обороноздатності нашої країни. Наступним кроком це буде рішення сесії щодо затвердження таких проєктів, які ми сьогодні проголосували на засіданні виконавчого комітету. Відзвітували про виконання цільових програм за перше півріччя 2024 року. Також затвердили програму фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом на міських автобусних маршрутах загального користування в Ужгороді на 2025-2027 роки. Метою якої є відшкодування компенсаційних витрат перевізникам, що здійснюють пільгові перевезення певної категорії громадян. Стосується всіх пільговиків, які передбачені, які мають такі пільги відповідно до законодавства України. Відповідно до цієї програми для відшкодування вартості триває оновлення даних і наповнення реєстру, відповідно до якого буде видана картка ужгородця для безоплатного переїзду і компенсована вартість такого проїзду. Станом на сьогодні до нас звернулися біля 8 тисяч ужгородців, громадян. Але ця цифра не остаточна і чекаємо ще звернень. Звертатися за отриманням картки ужгородця можна в Центр надання адміністративних послуг станом на сьогодні. Буде ще розвинуті декілька пунктів прийому заяв і всіх громадян буде повідомлено. Для того, щоб отримати картку ужгородця, необхідно при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, фотокартку роблять на місці, а також документ, який підтверджує саму пільгу. Окрема
уваги на засіданні благоустрою міста, надали низку паспортів, відкритих літніх майданчиків та розміщення 6 контейнерних майданчиків для збирання твердих побутових відходів у місті, а також дозволів на розміщення зовнішньої реклами та проведення робіт з порушенням цілісності. Розглянули на завершення блок майнових питань, зокрема щодо приватизації найму житла та квартирного обліку. Понад половина українців вважають, що Офіс Президента перевищує свої повноваження, впливаючи на парламент, уряд, правоохоронні та антикорупційні органи, а також суди. Такими є результати соціологічного опитування, яке провели Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва та соціологічна служба Центру Разумкова на замовлення руху «Чесно». Кількість тих, хто вважає, що Офіс Президента впливає на рішення Верховної Ради, зріс із 54% минулого року до 58% цьогоріч. На думку 59 опитаних, Офіс Зеленського також впливає і на Кабінет міністрів. Торік таких було 52%. Однак не погоджуються з тим, що Офіс Президента впливає на парламент і уряд близько 25% громадян. Ще близько 20% не мають відповіді на це запитання. Окрім того, вплив Офісу Президента українці відзначають і на роботі судів, органів правосуддя та антикорупційних органів. Про це сказали 55% опитаних, тоді як у грудні 2023 року це відзначали 47% опитаних. Водночас близько 22% українців не згодні з цим і стільки ж не мають відповіді на це питання. «Укрзалізниця» планує закупити штори у вагон по 7 тисяч гривень за штуку. Всього на цю процедуру витратять більше 7 мільйонів гривень з бюджету України. Планують передбати 782 широкі штори по 7500 гривень за штуку та 158 вузьких сонцезахисних штор по 7 тисяч гривень за штуку. У компанії зазначають, що із застосуванням методу порівняння ринкових цін та цін попередніх власних закупівель для розрахунку очікуваної вартості визначили мінімальну ціну, йдеться у повідомленні. Офіцери Служби освітньої безпеки запрацювали в школах Закарпаття. Ці фахові посадовці разом з адміністрацією навчального закладу відповідатимуть за весь комплекс безпекових заходів, починаючи з допуску дітей до приміщення школи. Як розпочався навчальний рік, дивіться вже в наступному сюжеті. До початку навчального процесу, доки діти будуть йти на свої уроки, я роблю обхід території школи і самих приміщень. Тобто оглядаю, чи немає ніяких заборонених речей, щось підозрілого, нічого немає. Якщо щось виявляю, відповідно реагую на це. З обходу школи починається робочий день Лілії. Ще одне її завдання на посаді офіцера Служби освітньої безпеки – забезпечення пропускного режиму у школі. Координація пропускного режиму, тобто недопущення посторонніх осіб на територію школи, в сам заклад, недопущення потрапляння різного роду речей, які можуть спричинити загрозу життю та здоров'ю учасникам освітнього процесу. Відповідно, перед навчальним закладом зустрічаю усіх учнів, батьків, на жаль, до навчального процесу не допускаємо. Є відповідні години прийому в директора, коли вони можуть приходити. Лілія працює у патрульній поліції Ужгорода. Нещодавно пройшла відповідне навчання, тепер виконує обов'язки інспектора освітньої безпеки. Працює в ліцеї імені Августина Волошина в Ужгороді. Тут має і власний кабінет. Ось це мій кабінет інспектора служби освітньої безпеки, де я буду готуватися до лекцій і занять із дітьми, а також буду чекати батьків та учнів, якщо у них виникнуть якісь питання, щоб їм допомогти і розібратися в тій чи іншій ситуації. Служба освітньої безпеки реалізується за ініціативи керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції. Основне завдання офіцерів – захистити дітей у школах в умовах повномасштабної війни та створити безпекове середовище після війни. Інспектор служби освітньої безпеки закріплений за однією школою та впродовж свого робочого дня знаходиться в школі. Здійснює такі функції, як правоохоронна, наставницька та просвітницька. Головним його завданням є запобігти цим правопорушенням. Наразі в місті Ужгород 9 інспекторів. В майбутньому планується збільшення. Офіцери протидіятимуть булінгу, також проводитимуть інтерактивні заняття зі школярами з питань правової обізнаності. Працюють у тісній взаємодії з адміністрацією шкіл.
це було вже на часі. Ми сподіваємося на спільну співпрацю, вже багато чого зробили. Ми, як кажуть у народі, обидвома руками за таке нововведення. І розумієте, коли такий трикутник, от поліція, адміністрація навчального закладу, батьки свого боку, ми, в першу чергу, я завжди говорю, це не є обмеження прав наших здобувачів освіти, це є, навпаки, покращення безпекового середовища в загальноосвітніх навчальних закладах. Адже там, де перебуває понад 1000 учнів, завжди виникають, на жаль, виникають деякі речі, які не пов'язані з навчально-виховним процесом. Співпрацюватимуть офіцери із батьками. Це добре, тому що зараз ми живемо в такий нестабільний час, тобто якась додаткова, так би мовити, охорона. І плюс, якщо люди поїдуть пояснювати дітям правила безпеки, це тільки плюс. У мене донька пішла у перший клас, п'ятий клас, тобто це ще доволі мала дитина. І нова школа, і нові враження, тобто це позитивно сприймаю. Кожен офіцер перебуватиме в закладі загальної середньої освіти впродовж усього навчального процесу. В Закарпатській області нині такі інспектори працюють у 24 школах. Згодом з'являться ще у 54 закладах освіти. Закарпатська поліція затримала групу осіб, причетних до масштабної схеми розкрадання палива з тепловозів «Укрзалізниці». Організував цю злочинну діяльність 54-річний житель села Минай, залучивши кількох працівників локомотивного депо, пише Головне управління Національної поліції Закарпаття. Схема полягала в тому, що будинок організатора знаходився за кілька метрів від залізничних колій, якими проходять тепловози. Зловмисник облаштував гараж насосами, цистернами та прямим виходом до колії. Працівники депо за попередньою домовленістю зупиняли тепловози біля будинку, підключали спецобладнання та викачували тонни диспалива з паливних систем. Поліція спільно з СБУ викрили 33-річного мешканця Тячева, який незаконно втрутився в роботу інтернет-провайдера, продаючи IP-адреси для поширення російської дезінформації. Як повідомили в поліції Закарпатської області, 3 вересня іноземні покупці сплачували за IP-адреси за допомогою електронного гаманця. IP-адреси використовували для поширення російської дезінформації через фейкові акаунти в соцмережах. Під час обшуків слідчі вилучили серверне, комп'ютерне та спеціалізоване телекомунікаційне обладнання – 7 шлюзи, модеми, а також 7 картки операторів мобільного зв'язку, інформують правоохоронці. За несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних, комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж мешканцю Тячева загрожує до 5 років ув'язнення. Закарпатців попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку у першій половині вересня. Про це інформують синоптики та рятувальники краю. У низинній частині Закарпаття надзвичайна, тобто 5-й клас пожежонебезпеки. У горах – 3-й клас, тож фахівці закликають краян з особливою відповідальністю поставитись до правил пожежної безпеки в цей період. Детальніше про ситуацію Ірина Ковальчук. Цьогорічна вереснева спека пожежонебезпечна. Синоптики попереджають про суху погоду. Відсутність опадів та високі температури повітря прогнозують протягом першої половини вересня практично на всій території Закарпаття. Щодо пожежної небезпеки, то вона зберігається. 5-й клас – це надзвичайна пожежна безпека. На більшій частині території області у нас триватиме як мінімум до 6-7 вересня. І тільки високогір'я буде мати 3-й клас. Закарпатські рятувальники, в свою чергу, наголошують, що спалювання сухої трави, чагарників та іншої рослинності може спричинити пожежу, а також можуть постраждати лісові масиви краю, навіть житловий сектор. У підтвердження цьому – доволі сумна статистика. З початку року на території Закарпатської області зафіксовано 574 випадки загорання сміття, сухої трави, а також чагарників на відкритих територіях. Це майже половина від загальної кількості пожеж, які виникали на території Закарпаття. А причиною цьому – людський фактор, а також сильна спека, яка спостерігається останнім часом на Закарпатті. Найбільша кількість пожеж спостерігається на Ужгородщині, Мукачівщині, а також Берегівщині. Не відстають у цих показниках і інші райони Закарпаття. Також рятувальники нагадують, що такі дії передбачають під собою штрафні санкції. Громадянам доведеться сплатити штраф від 3 тисяч до 6 тисяч гривень, а юридичним особам – від 6 до 12 тисяч гривень. Шановні закарпатці, може варто припинити спалювання сухої трави та чагарників та замислитись про те, що ви нищите наше довкілля? Варто дослухатися до здорового глузду та порад рятувальників не палити сухостій, особливо у спеку.
Закарпатські прикордонники затримали 4 чоловіків, які тиждень блукали високогір'ям, намагаючись незаконно потрапити до Румунії. Усіх затримали вже неподалік кордону. На чоловіків склали адмінпротоколи за спробу втечі. Як уточнюють прикордонники, всіх 4 порушників затримали у горах біля Богдана на Рахівщині. До затримання чоловіки блукали гірськими маршрутами цілий тиждень. Двоє перших затриманих виявилися жителями Донеччини та Полтавщини. Їх затримали за 100 метрів до українсько-румунського кордону. Двоє інших чоловіків з Одеси. Їх спіймали за 50 метрів від кордону. Для з'ясування обставин всіх 4 правопорушників доставили у підрозділ. Стосовно них склали адмінпротоколи за статтею 204.1 КУПАП – спроба незаконного перетину кордону. Далі справою займатиметься суд. Мукачево охопила епідемія кору. 9 дітей у лікарні. Засідала комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Вирішували впровадження превентивних заходів для попередження спалаху кору. На території Мукачевської громади зареєстрували 9 випадків захворювання на кір серед дітей віком до 10 років. Усі постраждалі діти отримали медичну допомогу та були госпіталізовані до інфекційного відділення обласної дитячої лікарні. За словами Тетяни Пастух, лікаря-епідеміолога Мукачевської філії Закарпаття, Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, летальних випадків не було зареєстровано. У Мукачеві волонтери відкрили збір коштів, щоб спільними зусиллями зібрати необхідну суму на дрон нашим захисникам. До благодійної ініціативи долучитися можуть всі охочі. Більше про організацію заходу дивіться вже за мить. У Мукачеві волонтери відкрили збір коштів, щоб спільними зусиллями зібрати необхідну суму на дрон нашим захисникам. Наша команда волонтери Закарпаття запустили такий проект збір коштів на дрон на передову. Ми маємо можливість там проводити такі акції збору. Вже один раз ця акція пройшла, зібрали 9 тисяч, ми плануємо продовжувати робити ці збори. У військовослужбовців наразі є неабияка потреба у безпілотних розвідувальних апаратах, тож волонтери закликають небайдужих долучатися до благодійної ініціативи. Мукачівці, небайдужі люди, дуже просимо вас прийти завтра і підтримати нас, підтримку ЗСУ. Будь ласка, приходіть, не проходіть мимо. Не буває маленьких донатів, будь-яка сума наближає нашу перемогу. Знаємо, що війна ще не закінчилася, потреб є дуже багато, і ми маємо допомагати нашим військовим. Для того ми тут в тилу. Тил має повністю працювати і допомагати нашим воїнам, які на передовій віддають своє життя за нас. Акція є безстроковою. Вже вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Це важлива ініціатива, яка допоможе забезпечити бійцям необхідні засоби для ефективної роботи на фронті. У Мукачеві під час пожежі загинув 52-річний чоловік. Загоряння виникло в прибудові до житлового будинку. Сусіди почули, як тріщить шифер, і таким чином виявили пожежу. Через значне полум'я вони не наважилися діяти самостійно, а натомість зателефонували за номером 101. Люди попередили рятувальників, які прибули за викликом, що всередині може знаходитися господар. Під час розвідки пожежі вони виявили в прибудові тіло власника. Далі за 45 хвилин бійці ДСНС ліквідували загоряння. Вогонь знищив прибудову площею 6 квадратних метрів, майно, яке знаходилося всередині, та пошкодив перекриття на площі 4 квадратних метрів. У селі Верхня Солотвина Ужгородського району виникло загоряння сухої трави та чагарників. Вже на місці рятувальники Середнього та Ужгорода оцінили масштаби загрози, адже неподалік осередку займання знаходився ліс. Ситуацію значно ускладнювали особливості ландшафту місцевості та сильний вітер. Так було прийнято рішення викликати на місце додаткові сили. Загалом для ліквідації екопожежі на площі 7 гектарів надзвичайникам знадобилось близько 11 годин. До гасіння залучилось 5 одиниць техніки від пожежно-рятувальних підрозділів та аварійно-рятувального загону спецпризначення. Підрядна організація провела ремонт автошляху О071002 Свалява-Довге Липче в межах Кирицьківської громади, що в Хуському районі. Як повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький, в селі Кирицьке покращили якість проїзду на ділянці 1700 метрів квадратних. За його словами, дорожники здійснили фрезування дорожнього полотна та влаштували вирівнювальний шар асфальтобетонного покриття. Ремонт місцевих доріг цьогоріч проводять за кошти громад.
Медикаменти, спеціальний інвентар для пересування маломобільних груп населення, а також інші речі, що стануть у пригоді медичним установам. Волонтери Закарпаття днями зустріли черговий вантаж з Італії, що впродовж всього часу війни передають на батьківщину уродженки Мукачева. Більше про тісну співпрацю розкажуть мої колеги. Щопонеділка з Італії до України систематичні вантажі з гуманітарною допомогою на батьківщину відправляють уродженики міста Мукачево. Цього разу волонтери отримали інвентар для маломобільних груп населення та необхідні медикаменти. Ми отримали чергову гуманітарну допомогу від наших українок з Італії. Це наша волонтер Олена Сливка, Надія Ляхова і Моніка Вайдич. Отримали обладнання для лежачих і нерухомих хворих. Цілі конструкції, 20, теж буде передано адресно, а також передають засоби гігієни і в основному медичні препарати. Гуманітарну допомогу українки за кордоном збирають власноруч разом з італійцями та співвітчизниками, що проживають в Україні. Українська діаспора має свою групу, чати, і вони об'єднуються і збирають гуманітарну допомогу по самій Італії. В кожному місті, в кожному регіоні є наші такі активні, як наші дівчата-волонтери Олена Сливка, які організовують не лише збір гуманітарної допомоги, вони організовують благодійні заходи разом з іншими українськими громадськими організаціями. Там вже об'єднуються і проводять збори коштів. Волонтери зустрічають вантаж особисто та за підтримки колег доставляють до штабу. Щопонеділка наша організація «Орфанс Проміс» надає транспорт для того, щоб перевозити гуманітарну допомогу задля нашого міста. Протягом 10 років ми співпрацюємо з волонтерами Закарпаття і разом допомагаємо. Громадська організація тісно співпрацює з лікувальними установами, де проходять реабілітацію наші захисники, та адресно передає необхідний інвентар у медзаклади, зазначає Катерина Легерда. Ця гуманітарна допомога наразі буде йти або на Харків, або ми дзвонимо у медичні установи Закарпаття і питаємо, чи є такі потреби. Через комунікацію ми тоді визначаємося, куди. Чи в Ужгород, у обласну лікарню, або в шпиталь, або в Мукачевський шпиталь, або в Мукачевську лікарню Святого Мартина, де лікуються і реабілітуються наші поранені хлопці. Окрім спецінвентарю, волонтерам передали матраци для пацієнтів, білизну та інші речі за потребою. Вже найближчим часом італійки українського походження особисто навідуються волонтерський штаб та привезуть чергову допомогу для наших захисників. Таким повідомленням я закінчую інформаційний випуск програми «Час». Ми з колегами продовжуємо відслідковувати актуальні новини краю, тож все найцікавіше розкажемо і вам. Бережіть себе і хай все буде добре. Бувайте!